Сьогодні проводяться заняття комплексні з бійцями територіальної оборони, а саме членами добровольчих формувань громад, які знаходяться в нашій області. На сьогоднішній день вибудовується система національного спротиву у всій області. Це чітко діюча система, яка базується на законі про національний спротив, і народ до цього активно долучається. Тобто, згідно законодавства України, на сьогоднішній день держава має широкий спектр захисту територіальних громад, зважаючи на те, що до цього залучено все практично населення. При цьому дуже проводиться якісна підготовка, і ми цим зараз займаємося на сьогоднішній день. Тобто, якісна підготовка проводиться по бойовому злагодженню, по бойовій підготовці цих формувань. По стандартам НАТО проводять кращі інструктори. Ми на сьогоднішній день проводяться у нас залікові заняття по вогневій, по тактичній, по медичній, тактичній медицині і так далі. І вони на сьогоднішній день вже чітко злагоджені, підготовлені ці підрозділи. Ці підрозділи участвують як і надані допомоги місцевій владі по екологічним питанням, по питанням евакуації населення, так і надають допомогу. Вони являються якби частиною структурною наших військових частин територіальної оборони. І це діє дуже злагодно, сьогодні відпрацьовується за все, і я надіюсь, що в майбутньому ця система стане основоположною для нашої територіальної оборони. Беремо кращі зразки ізраїльської системи, швейцарської і так далі, і на сьогоднішній день фактично система сама розвивається. Закон про основи національного спротиву впровадив дуже цікавий такий підхід. Цей підхід дозволяє долучитись до національного спротиву широким верствам населення, навіть тим, які не підлягають призову до лав Збройних сил, інших військових формувань, утворених відповідно до закону. І таким способом можна охопити гораздо більше території, яку взяти під захист. Тобто територіальна оборона на рівні ДФТГ – це сукупність людей, які об'єднуються для захисту свого дому. Ну, відповідно, здійснюється підготовка цих людей, оскільки після перемоги, ми всі розуміємо, що після перемоги все одно залишиться цей нездоровий сусід, і нам потрібно бути готовим до спротиву завжди. Так, на три. Якщо добровольче формування буде створено в кожній територіальній громаді нашої держави і підготовлено до національного спротиву, неможливо перемогти народ. Армію можна, народ неможливо. Я думаю, що жоден ворог навіть не наважиться.